Далі поговоримо вже про наші економічні реалії. До нас долучається народна депутатка від Європейської солідарності Ніна Южаніна. Пані Ніно, мої вітання. Доброго вечора. Ви, власне, як член профільного парламентського комітету, зараз от розкажете нам про те, а що ж у нас з економікою, наскільки все тривожно. Те, що тривожно, очевидно, але ви вже б'єте на сполох, зокрема, в питанні з публічними фінансами. Кажете, ситуація критична. В чому саме? Саме так. Я вимушена була публікувати дуже багато зараз цифр, матеріалів для того, щоб думаючих людей все-таки примусити і цікавитися, що в нас відбувається на економічному фронті. Я впевнена, що починаючи з 24 лютого, коли відповідно до внесених змін до законодавства була закрита інформація і Міністерство фінансів не оприлюднює звичайну інформацію, яка раніше на сайті казначейства публікувалася, ми втратили контроль. Крім того, зараз всі рішення можуть прийматися виключно урядом щодо тих статей видатків, які на їх погляд є вкрай важливими. І без внесення змін до закону про державний бюджет. І це ще раз призвело до того, що уряд, звісно, намагається уладнати і прийняти рішення, які на перший погляд дозволяють робити найважливіші платежі. Але в той же час от така непрозорість призвела до того, що ряд заходів, які мали би зараз ми зробити в країні, не було зроблено. І на сьогодні ситуація є критичною. Я насправді вже тиждень говорю про те, що ми можемо зайти в стадію гіперінфляції в нашій країні. Ми можемо отримати страшний тиск на золотовалютні запаси країни, на валютні запаси. І ми не втримаємо ситуацію, тому що якщо кожна людина, я скажу дуже по-простому, отримає чи то пенсію, чи то інші соціальні виплати і зможе купити тільки половину, а то і третину від суми, якою вона буде володіти, це може призвести якраз нас до великого супротиву людей. Тому що якщо у вас тільки що говорили, що в деяких країнах там не готові люди вийти на площі, то в Україні люди готові до всього, тим більше, що зараз на руках велика кількість зброї. Тому владі треба дуже бути обережними. Я тільки от наведу за півріччя дві цифри для того, щоб ми розуміли, що у нас власні доходи за 6 місяців склали там 564 мільярда гривень, а запозичення в цей же час 561 мільярд гривень. Зрозумійте, будь ласка, ми не можемо весь час нарощувати запозичення, тому що навіть приймаючи останні зміни до держбюджету, і профільний комітет, і спеціалісти спеціального управління Верховної Ради України говорять про те, що зараз нарощування державного боргу відбувається безконтрольно, що ми втратили контроль над цими показниками і навіть не намагаємося там, знаєте, їх збільшувати через рішення парламенту. Дуже ж все швидко відбувається, і крім цього, дуже важливо, от останні зміни, вони не мають зовсім ніяких розрахунків. Нам треба перестати гратися в популізм. Всі ми абсолютно усвідомлюємо неймовірні загрози як військові, так і економічні. І мені здається, що український народ якраз би зрозумів би і зміг би піти по шляху, який могла би запропонувати влада, іншому шляху, чим популізм і намагання запозичувати або друкувати гроші. І це ще одна тема, навколо якої зараз точиться багато розмов, і я її також підсвічую весь час, тому що сума випущених військових облігацій величезна, але вона попала в портфель Національного банку України, і наслідки ми можемо відчути найближчим часом. І при тому по всім показникам, які цікавлять кожну людину в Україні.
Пані Ніно, а скажіть, будь ласка, от ви кажете, запозичення – це погано, і вони мають бути контрольовані, але ну зараз чи є альтернатива з запозиченням, зважаючи на те, в якому стані економіка через війну? Які варіанти? Є невелика альтернатива, ми маємо про неї говорити. Запозичення одне від іншого відрізняється. Тобто ми можемо запозичувати на зовнішніх ринках і намагатися робити це ну, за рахунок найбільш дешевих коштів, але ми дуже багато говоримо про гранти. Все ж таки ті гроші, які не треба буде країні віддавати. І в цьому би полягала вся політика і завдання нашої влади найбільше схиляти наших кредиторів чи наших, знаєте, однодумців до того, що країна точно не зможе подальшому обслуговувати державний борг, якщо в неї будуть такі темпи зараз нарощування державного боргу. І це, знаєте, має усвідомити уряд, тому що він сьогодні хоч і важко, і хоч і нібито небагато порівняно з тим, на що вони претендують, їм вдається отримати кошти, але процеси поряд йдуть безконтрольні. І тому наступним поколінням, наступному уряду і нашій країні буде дуже важко вискочити з цього фінансового колапсу. Тому зараз треба бути дуже обережними і владі, і всім нам повернутися до прийняття змін лише виключно в невідкладних випадках з глибокими розрахунками і розумінням того, що ми робимо. Пані Ніно, скажіть, будь ласка, в яких обсягах, ну, чи маєте ви таку інформацію, зараз друкуються гроші, тобто відбувається емісія, а відповідно, який ризик, ну, у відсотках, якщо можна, отої самої гіперінфляції і коли вона може відбутися? Ви знаєте, я не хотіла би, щоб ми з вами про це говорили, це має говорити влада, тому що на сьогоднішній день уже в портфелі Національного банку у власності знаходиться облігації на суму 225 мільярдів гривень. Це надруковані гроші. І якщо ви побачите сьогоднішню заяву міністра фінансів, мені здається, він дав коментар одному з видань, про він сказав про те, що справді, я що справді ми на порозі гіперінфляції, і вона не виключена. І вона може бути в Україні, і, тобто, скриваючи інформацію там весь попередній період і тільки сьогодні про це сказати, ну, абсолютно було вже зрозуміло місяць, щонайменше, про те, що у нас відбувається колапс. Ви згадали міністра фінансів, я тоді згадаю і про іншу його заяву. Він, зокрема, каже, що немає одностайності серед країн Європи щодо надання нам пакету допомоги на 9 мільярдів гривень. Це теж позика, наскільки я розумію, але позика довгострокова на 25 років. І от зараз все це на паузі. Наскільки це є критичною історією для нашої економіки? Які перспективи того, що цей пакет допомоги таки буде ухвалений? Дивіться, декілька місяців поспіль ми чуємо про те, що якщо в нас не буде додаткового фінансування з зовнішніх джерел до 5 мільярдів доларів на місяць, нам буде дуже важко виконувати бюджет. І насправді, якщо зараз вивчити весь портфель зовнішніх запозичень, то він не такий вже й великий. Це мінімум, мабуть, від того, що ми очікували. Але зараз, я так розумію, влада бореться за те, щоб розблокувати пакет допомоги, про який ви щойно сказали. Це 9 мільярдів гривень, які виділені Єврокомісією і які заблокували, якраз Німеччина заблокувала. Чому? Тому що вона насправді найбільший гарант. Там для нашої країни справді дуже добрі умови, тому що це все-таки на 25 років і без погашення відсотків по цій допомозі. Тобто це не грант, який не повертається, ці гроші треба буде повертати, але відсотки будуть збирати, погашати країни Євросоюзу. Тому, ну, звісно, для них
Ми маємо розуміти, що любий відтік коштів понад суми, які є в них в державному бюджеті, це надзавдання для кожної влади. Тим більше, що я вже говорила, що інфляційні процеси розвиваються і в європейських країнах. І європейські країни теж, мабуть, найбільше зараз мають інфляції за останні 40 років. Але вона в них десь в розмірах 8-9%. В Україні ми маємо вже на сьогодні більше 25%. Тому нам треба дуже бути обережними і, перш за все, владі треба кожен день діяти. Це має бути кожен день план дій для того, щоб зрозуміти, в який момент наступає от та відповідальна мить, коли далі не можна друкувати гроші, коли далі не можна весь час говорити популістичні речі. Я ще раз повторюсь, якраз українці в цей час згуртовані і готові зробити все для того, щоб фінансовий костяк країни також утримався. А скажіть, пані Ніно, от якщо говорити про доходи нашого бюджету, очевидно, що вони в рази менші, ніж видатки, із очевидних причин. Але чи бачите ви ті шляхи, які могли б ці доходи збільшити, які уряд не використовує з якихось причин, не ініціює і не розвиває? Насамперед, нам треба не доходи збільшувати, а видатки зменшувати. В період це можливо в нинішніх умовах? В період воєнного стану ми мали би зараз закрити величезні витрати на державний апарат. Ми мали би дуже обережно відноситися до всіх виплат. Вони мають бути обов'язково забезпечувати людей, які постраждали. Вони мають бути прораховані на сьогодні і наперед, з врахуванням того, що ми вже бачимо, що у нас війна не закінчиться сьогодні чи завтра. На найближчі місяці ми маємо це все враховувати. І для того, щоб більше було надходжень в бюджет, звісно, тут багато факторів, які залежать від держави. Ми знаємо, що за опитуваннями, які проводяться серед бізнесу, більше 48% підприємств не відновило свою роботу, вони зупинилися або частково зупинилися. Чому вони зупинилися? Вони говорять про те, що вся логістика, яка існувала і напрацьована роками була, вона вся розрушена. І тут логістичні якби завдання стоїть більше перед державою, бо не може середній бізнес домовлятися і вибудовувати нові там шляхи поставки, поставщиків того, чого ті переговори, які можуть забезпечити державні інституції. Наші підприємці говорять, що в нас внутрішній попит скоротився в рази. Це теж не дає можливості їм відновлювати роботу. І нарешті, сьогодні перший робочий день, коли зняті обмеження на придбання валюти, на перерахування валюти постачальникам за кордон, тобто відмінений перелік товарів критичного імпорту. І зараз підприємцям все ж таки більше буде свобод, хоча з цією свободою пов'язаний і інший ризик. І тут знову ж наша влада спільно з Національним банком мають бути на контролі там щогодини, якщо не декілька разів в день, аналізувати ситуацію і приймати рішення. Тому така ситуація наразі. І ще, пані Ніно, запитаю вас, 30 червня почався комерційний експорт електроенергії в Європейський Союз. Спочатку ці обсяги, очевидно, невеликі, і країн небагато, це Румунія, Словаччина, а от далі може збільшуватися. Причому деякі експерти кажуть про те, що ті доходи, які ми можемо отримувати від експорту електроенергії, співставні навіть із нашою газотранспортною системою і її транзитними доходами від транзиту через неї. Наскільки це так чи не так? Я не можу зараз проаналізувати цю ситуацію. Мені здається, що навіть шкідливо заявляти зараз про те, що ми в подальшому зможемо експортувати в великих обсягах електроенергію, незважаючи на те, що в нас
Ну, ви розумієте, звідки вивільнилася електроенергія, якщо ми в минулому році її експортували завдяки цій владі із Білорусі, із Росії фактично. Зменшилися обсяги споживання за того, що зупинився бізнес, зупинилися величезні заводи, які споживали велику кількість електроенергії. Це правда. Але наскільки зараз правильно стверджує влада чи експертне середовище про те, що нам достатньо буде коштів замінити валютну виручку від транзиту газотранспортної системи, я не впевнена. Не маю ще таких матеріалів. І давайте трошки побачимо. Нам зараз час, коли треба бути дуже обережними в будь-яких заявах, тому що насправді неймовірно якби змінилась тактика війни Російської Федерації, і ми можемо мати втрати там як не щодня, то щотижня по об'єктах інфраструктури, які є зараз найголовнішою ціллю для нашого ворога, для Російської Федерації. Тому з такими заявами треба трошки почекати. Ну і ще про зміни до держбюджету. Вони були ухвалені буквально от на найсвіжішому засіданні Верховної Ради. Які з тих змін, які були зрештою проголосовані парламентом, ви б назвали корисними, а які дуже тривожними? Зрозумійте, будь ласка, якраз цей проєкт закону, який проголосований, крайній про внесення змін до закону про державний бюджет, до бюджетного кодексу, він є тривожним в усіх його пунктах. Насправді, вперше бачу такий висновок профільного комітету, він набагато-багато сторінок, так точно, як і висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради, які говорять про те, що цифри не прораховані чи розрахунки не представлені, і такі зміни робити не можна, тому що всі статті витрат, які заплановані на збільшення видатків і збільшення дефіциту бюджету, вони мали би мати під собою ґрунтовні розрахунки. Чому саме такі суми, звідки вони взялися? І це по-перше. І по-друге, кожне збільшення дефіциту бюджету має бути дуже тривожним сигналом для всіх нас. Але оскільки влада завжди компонує в одному проєкті якби соціальні питання і багато питань, яких ну пересічний громадянин не буде вникати і розбиратися. Люди побачили, що там є надання допомоги внутрішньопереміщеним особам 34 мільярди. Скажіть, будь ласка, так ми ж тільки виплатили за всі місяці 9 мільярдів, 2 мільйони людей скористалися цією допомогою. 32 мільярди – це на який період часу і де джерело для виплати цієї допомоги? Без джерела. Це ж обман? Це справді ми людей якби заганяємо в такий стан, що вони вірять і думають, що і в подальшому буде весь час держава забезпечувати на кожного члена сім'ї різні види допомоги. І це є небезпекою великою, про яку небезпека ми з вами говорили. Популізму, власне, те, з чого ви розпочали. Дякую вам, пані Ніно, за аналітику. Ніна Южаніна, народний депутат від Європейської солідарності і член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, включалася до нас у марафон «Незламна країна».